півгодинне судове засідання і відхилене клопотання. Продовжується суд у справі про викрадення та вбивство криворізького студента. З моменту взяття підозрюваних під варту пройшло більше року. Вчора на черговому судовому засіданні адвокатська колегія сторони захисту клопотала про зміну запобіжного заходу. Суд клопотання до справи не долучив. Вирішувалося питання щодо запобіжного заходу у даному кримінальному провадженні. Сторона захисту оголосила клопотання про його зміну на інший, не пов'язаний з позбавленням волі. Власне, клопотання було дуже змістовне і більше 2 годин, власне, зачитувалося. Було додано на його підтвердження певні документи та матеріали. Ну і, власне, воно було вирішене в судовому засіданні, після чого засідання було завершено.